Ян 2031. Іван 2031. А це є списано, що повірили ви, що Ісус Христос – Син Божий, а вірувавши, щоб мали життя в Його ім'я. Тепер ясно написано, чому було написано Письмо Святе. Тут ясно написано, чому було написано Святе Письмо. Кто Ісус є? Ким є Ісус? Он є Божим Сином. Він є Божий Син. А Письмо написано, абихом увіржили, а мірі живуть вічно. А Святе Письмо написано для того, щоб ми повірили і мали вічне життя. Це посада цього Письма. Це є суть цілого Письма. А то є таке найдрукіше отазка, яка се нас пита. І це найважливіше питання, яке стосується кожного з нас. 1.14 стишок. Прочитайте перша глава, 14 вірш. І Слово стало тілом і оселилося між нами. І ми славу Його бачили, славу єдинородного від Отця, благодаттю та істиною сповненого. Славу єдинородного від Отця. Чи то слово єдинородного від Отця. І ми сме Божі діти. І ми є Божі діти. Але ми сме адоптовані. Але ми є адоптовані діти. Чи сме Божі діти. Але наша подстата є людська. Ми є Божі діти, але наша суть є людська. Ми приймаємо божство, коли віримо в Христа. Ми божество приймаємо через віру в Ісуса Христа. А, ми так звані збощені. Ми так звано збощені. Але проте, що ми прийняли Христа. Але тому, що ми прийняли Христа. Який є Божим Сином. Який є Богом і Божим Сином. Тому ми з'єднані з Ним. Тому що ми є з'єднані з ним, то самі за себе ми не є самі Божі синове. Себе ми не є Божими синами. Ми є синове Адама і Єви. Ми є синами Адама і Єви. Сме люди. Є люди. Але Бог се став чоловіком. Але Бог став людиною. Аби нас викупити. Щоб нас викупити. Як каже Августин, Бог се став чоловіком, аби чоловік се став Богом. Як каже Святий Августин, Бог став людиною, щоб людина стала Богом. Чи там є речено, що Ісус є єднородний? Тут є написано, що Ісус є єдинородний. 1.18. 1.18. Хто ніколи Бога не бачив, єдинородний син, що в Отцевому молоні, той об'явив. Чи засе там життя слово єдинородний син? Знову використано то слово єдинородний син. А ще прочитайте 16 вірш. 16 вірш. Від його повноти прийняли всі ми благодать за благодать. А, чи ми все від нього прийняли ту прост? Ми від нього прийняли повноту ласки. І там все мовить, що єднородний син Божий. Тут говориться про Ісуса, єдинородний Син Божий. А прочитаємо той перший вірш? Прочитаємо ще перший вірш. Споконвіку було Слово, і з Богом було Слово, і Слово було Бог. Так там ясно речено. Так ясно вказано, що тай се мови, споконвіку було Слово. Ясно є сказано, що споконвіку було Слово. Чи місто того Слова даме Ісус. Замість Слова Слово дамо Ісус. А так то хапе ціла церковна традиція. І так це розуміє ціла церковна традиція. Єднозначно. Однозначно. А це є справний виклад, який виходить з самої подстати Письма Святого. І це є правильне пояснення, яке виходить з самої суті Святого Письма. Там речено, а з Богом було Слово. Чи там є Бог, а веде се мови о Слові. Є Бог, а зразу говориться про Слово. Ну, а пак каже, а що то Слово є? А тепер говориться, що то Слово є. А то є. Слово було Бог. А то Слово є Бог. Віте, тарі добре мати грецький оригінал. Тут є добре мати грецький оригінал. Проте вони жекнув не Бог. Вони скажуть не Бог. А то слово було Божі. Але скажуть, а то слово було Боже. Він то управі то слово. Смисл так то управлять. А зміні уплє смисл. І змінять цілковито значення. А так одягають ліберальні теологи. А так роблять і теологи ліберальні. І це професіональні крутічі. Вони професійними крутіями. А ріка, добре так се подівали до оригіналу. Але ми кажемо, добре, але дивимося до оригіналу. А там написано теос. А там написано чому? Теос, а тобто то Бог. Бог. А то слово було Бог. Чи тим словом є Єжі? Тобто тим словом є Ісус, ніхто інший.